Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Воронезькій області Росії зазнав катастрофи надзвуковий бомбардувальник винищувач Су-34. Про це повідомили у Міноборони країни-окупанта. Росіяни заявляють, що літак розбився на території Воронезької області. Причини аварії не називаються. Екіпаж із двох осіб катапультувався та вижив. Пропагандисти ворога пишуть, що літак упав у районі селища Колодязний. У нього відмовила стійка шасі. У той же час телеграм-канали пишуть про те, що кадирівці захопили одну із систем ППО Воронезькій області та змусили пустити ракети по своїй цілі. Табір Кадирова поділився на дві частини – кадирівці і командири, які присягнули уже Путіну, та кадирівці і командири, які хочуть незалежної Чечні. В цьому їх можуть допомогти нелояльні до Кремля вагнерівці. Після того, як офіційно повідомлять про смерть Кадирова, почнеться війна, Путін це розуміє, тому тут так і тягне з новинами. Вже декілька днів поспіль в інфопросторі ширяться новини про важкий стан здоров'я Рамзана Кадирова. Також говорять про можливих кандидатів на заміну лідера Чечні. Експерти, з якими обговорили журналісти російських опозиційних медіа, телеграм-каналу «Можемо об'яснити» та програми «Воздух», розповіли, хто з найближчого оточення може посісти його місце, якщо Кадирову доведеться залишити свою посаду. Адам Деліхманов, депутат Держдуми з 2007 року, герой Росії, ветеран війни в Україні. А ще 2009-го Кадиров назвав його людину, яка може його замінити. Він разом із Кадировим неодноразово здійснював хаджу у Меку. Так було у 2023 році. Але у Деліхманова неоднозначний бекграунд. Він був водієм знаменитого терориста Салмана Радуєва, а на війні в Україні записував явно постановочні відео, через що чеченські загони прозвали TikTok військами. В Україні його оголошено підозру за участь у штурмі Маріуполя та численні воєнні злочини. Магомед Дауду на прізвисько Лорда, ще один наближений до Кадирова посадовець, багаторічний спікер парламенту. Саме він за Конституцією Чечні виконуватиме обов'язки глави республіки у разі несподіваної смерті чи відставки Кадирова, зазначає головний редактор видання «Кавказський вузол» Григорій Шведов. Це називається достроковим припиненням повноважень, не треба плутати з тимчасовими причинами хвороба, відпустка, коли призначають ТВО. І це голова уряду у нинішній ТВО хоче дещо обмежений у повноваженнях, наприклад, у частині парламенту Даудов йому не підпорядкований, пояснив співрозмовник. Магомед Хучіяв, голова уряду Кадиров, йому довіряє, людина не дурна, вміє керувати, тому Рамзан щоразу, коли йшов у відпустку, залишав цю людину, знаючи, що вона жодну копійку не поцупить, нічого не поміняє, охарактеризував його чеченський правозахисник Муса Ломаєм для програми «Воздух». Ахмад Кадиров, старший із синів Кадирова, який очолює відділення руху перших у Чечні. 18-річний Ахмад у березні зустрічався з Путіним у Кремлі. Кадиров писав, що Путін привітав Ахмата з майбутнім одруженням. Найближчі родичі Кадирова ще надто малі, їм можуть дати час підрости, як і самому Рамзану, свого часу, вважає Шведов. Хас Магомед Кадиров, мер Грозного, двоюрідний племінник або кузен Кадирова, має великий управлінський досвід, але на федеральному рівні він не котирується. У 2021-му спробував обратися до Держдуми, взяв участь у прайм-реліз ЄР, проте зайняв лише 6-те місце. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!